Всім слава Ісу Христу! Я ще курсую по Чернівецькій області. Заїхав тут до знайомого, до Міші. Ми з Мішою лише познайомилися, спілкувалися багато разів і в тіктоці, і по телефоні. Трошки у нас дощова погода, але то нам не перешкоджає. Міша, ходи ближче, розкажи, що за кобила, звідки. Кобила з Одеського кінного заводу. Кобилі 8 років. Ну, Олександрійський ваговоз. Товетко, що кобила має породу. Що з постом було? Лошак з'їв. Бо будуть питатися. Лошак з'їв. Лошак об'їв фіст кобилі. Отака, така на Олександрійка 8 років. Фест має шию дуже. Ну, оце є. Це є дійсно Новоксандріївська кобила. Називається Тайна. Називається Тайна. Може хтось її впізнає. Називається Тайна. Покрита жеребцем Ароном. Змагали жеребець від Максима. Вже я казав, вже знають всі того жеребця. Отака кобила, 8 років. Вона запріжна, робоча все повністю. Кобила запріжна, робоча. Зараз Міша йде запрягати, бо їде по годівлю. Файна кобила. Нас тут зібралася така невелика делегація, як кажуть. Широка, файна кобила. Видиш, кожна Олександрійка по-своєму. Видиш, моя зірка взаду ширша, але немає шиї тої. Ого. Видиш, чуть має тонкий зад, але має шию горбату. Видиш, кожен тип плюс-мінус собі по-своєму виглядає. Але гарна кобила, тьфу би тобі здорова була. Би приносила гарне потомство. І має тайна такого лошака. Лошак Адмірал, 8 місяців, син Обами. Так, да, син Обами. Адмірал Обамович. Адмірал Обамович. Лошак не продається, ні кобила, ні лошак. Міша тут відгородив пастух, бо він, ну, відлучає його від кобили, щоб не ставно має передиську широкий фест. Який перед має. Коліна. Копита такі має торцаки. Що, малий, що? А може продаш, Міш? Поки що лошак не продається, а там у майбутньому буде видно. Каспер? Що, малий? Знімай тік-ток. Дуже гарний лошак. На ногах невисокий, але грубий. Витий. Має гарну ногу. Давно його відлучив? Місяць. Йому 7 місяців і тиждень я відлучив. Я думаю, що якби пустив от кобелі, що він вже не пробував стати. Чи буде стати? Лізе. Отакий лошак. Ага, пастух нюхає, але не зачіпає. Рево, залітає сюди, хоч би шукає. Бо він до кобили сірветий, тому. Отакий лошачок. Дуже гарний лошак. Є у нас уже коні. Але, хлопці, вам щось треба продати, бо ви тут на одному куті жеребців чорних тримаєте, по тому буде конкуренція. А по тому почнете крити кобили,
ще кобели чорний закрутити. Так, я ж то рекорд. Хочеш кобели чорний? Так. А вон Міша... По-моєму вороної. Так, вороної, так. А вон Міша банчаску продає. Та якраз. Фест велика кобела. Так, ну теж бомбезний лошак фест. Отакий лошачок, 8 місяців. Ми знаходимось, я вже казав, сьогодні тур у нас по Чернівецькій області. Село Нові Брусківці, Чернівецька область. Такі гарні коні люди тримають. Фест кобела до себе все має. Трошки мене так якби боїться, бо я спарасолив. Чужий. Кобела укована на всі чотири нозі. Отака. Така не Олександрійка. Такі хлопці тримають коні, розводять щось. Гарні кобели дають гарних жеребців. І відповідно буде гарне відповідне потомство. Ну кобела смішна, така лошак фісту б'ю, така смішна. Це, Міша, це бельгійка. Треба казати, що це бельгійка. Хвоста нема, фіст купірований, лошак скопірував фіст, але то відросте. Там такий є, так, якщо у неї. Маленький підтягти також. Добре, що це його, що вже зараз зима, та й мухи нема, знаєш, уже це. То вже того року був фіст нижчий колін відвів, тобто гідний лошак теж з'їв був. Має добрий фіст, що це. Але дивись, який окрас. Грива така до тіла, однотонна, а фіст сивогривий. Ну, до білого там. Так. Видиш, грива від фуста відрізняється. Вона на грину стоять така темна, як мокра, так, шоколадна. Зараз. Не знаю. Але видиш, я кажу, що грива і фіст є різниці. А то її обихна або білогриві, або грива. Так, а вона має фіст такий, гриву таку. Дуже цікавий має окрас. Отака на Олександрійка. Аби тобі здорові коні були. І такий малий красень. Що? Ну що? Адмірал. Гарні коні. Є на що подивитися. Що, малий? Вже у нас конярство піднімається. Скоро поляки будуть від нас. Так. Скоро поляки будуть, румуни, та будуть їхати до нас. Бо у нас зараз кожен щось хоче тримати таке, яке, як сказати, щось з найкращого. Кожен стремиться, вкладає гроші, душу в то, розводить. Хто має кобели, парують гарними жеребцями, розводі. І, як кажуть, рейтинг України у конярстві піднімається потихеньку. Завдяки таким хлопцям, хто має бажання, можливість. Кобела дуже розумна, подачлива до науки, така спокійна. Дай Бог ще нам швидкої перемоги, спокою, і тоді буде конярство ще більше розвивати, бо тому що можна десь буде поїхати якимись виставками,
десь на Румунію, на Польщу, подивитися. Там, знаєш, вже поїхав, подивився, та й більший стимул є до того, щоб щось привезти, би щось краще було. Але дякувати Богові за то, бо зараз є коні, що хлопці везуть, отак як Сергій. Стараюсь і везти, би щось люди купували, би щось розмножували. І ще багато є хлопців, але я так особо більшість Сергія знаю і знаю, що він возить коні, всі знають. І стараюсь і для усіх, і для себе, і для усіх. Отака пара коней в нових брусківцях. Так що дякую всім за увагу. Будьте всі здорові, всім до побачення.